Всім доброго дня, з вами канал GameZone, і сьогодні в нас друга частина випуску моди, які зроблять вашу ігру кращою. Я побачив, що перший випуск, перша його частина зайшла непогано і до сих пір набирає перегляди. І от я вирішив підібрати ще такі моди, які дійсно зроблять вашу ігру кращою. Так що прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і починаємо. І от зразу почнемо з такого моду. Назви я не скажу. Я, в общем, всі моди будуть мене під відео, ви зможете їх скачати. Зайти на мій сайт і скачати. Так, щоб включити мод, треба зажати Shift кнопку H. А, подожди, треба сісти в техніку. Так, Shift і H нажимаємо. І от в нас появляється ось така панель. Все дуже просто, якщо ви не хочете скачувати курсплей, заморочуватись над ним. Бо в курсплеї там можна, в принципі, настроїти, щоб комбайн по кругу там молотив і все таке. Але там є багато таких нюансів, там треба розбиратись довго всім. А цей мод набагато простіший. Ви зразу тут включаєте все. От альтернативний помічник. Воно включено зараз. Розворот по правій. По правій стороні, і от по периметру стоїть головне. І дивіться, що в нас виходить. Запускаємо комбайн. Нажимаємо кнопку H. І от просто дивіться, що комбайн буде робити. Наскільки цей мод прикольний. Він мені дуже подобався. Комбайн враховує всі нерівності поля. От як воно квадратне, там трикутне, він просто буде молотити по кругу його. І таким чином можна взяти навіть 5 комбайнів, і вони будуть йти один за одним. І це дуже прикольно. Це додає ігрі, ну, просто плюс 1000% до, скажімо, такого логічності, бо нам раніше цього не хватало, щоб комбайн молотив по кругу, трактор орав теж, там задано як треба. Дуже хороший мод. От зараз навіть буде поворот, такий невеличкий комбайн, мод все вщитує. І він зараз буде чуть правій брати. От вже бачите, вже правій бере. Стандартний помічник, він би просто так по прямій лупив і все. А тут все набагато краще. Це перший плюс цього мода. Другий плюс те, що от як я візьму по лівій стороні, то в нас труба, яка вигружає зерно, буде завжди доступна не на сторону поля, а так, щоб можна було трактором нормально під'їхати і забрати зерно. Це дуже великий плюс. І так, друга модифікація, яка в ігрі теж багато чим мені допомагає і вам теж допоможе. Ця модифікація просто перемотує час при нажиманні циферки 0. Але її фішка те, що вона його перемотує десь 10 тисяч раз. Ось дивіться, нажимаю я нуліка. 12 тисяч. От бачите, як мотаю, дуже... Хороша така модифікація. З нею можна багато чого, наприклад, такого, скажімо, робити розумного. Третя в нас модифікація. Можливо, комусь вона сподобається, можливо, комусь ні. Це Real Mud, тобто реальна грязь. Мало того, що можна зробити будь-де, скажімо, болото, то крім цього, якщо в нас іде дощ, то на полі в нас буде ось таке робитись. В дощову погоду трактор просто починає буксувати. Я побачив, як можна, в принципі, їздити по такій грязі. Треба просто швидкість нолік убавляти. Але зараз я не знаю, це нам не допомагає. Ну, в загальному модифікація теж
Добавляє трошки реалізму, бо в принципі, якщо починає йти дощ, на городі дійсно робиться грязь, і трактора починають, і люба техніка буксувати. Так, зараз попробую. На пониженій він мав би помаленьку їхати. Не знаю, чомусь цей МТС цього не хоче робити. Ну зараз вам покажу, у мене ще є ось Т-150. Так. Знижуємо просто передачу. Беремо швидкість, одиничку ставимо. Тут ще просто трохи місцевість кривенька. А, блокіровка. Ну вже починає потроху їхати. На пониженні їде. А як дати газу, починає загрібатися. Теж хороша модифікація, рекомендую вам її до скачування. Ну і остання на сьогодні в нас модифікація, яку я вам зараз наглядним чином не покажу, але можу розказати про її функції. Вона дуже простенька, але вона притом робить ігру теж чимось кращою. Називається вона Save Map. Тобто, якщо ви, от я зараз знаходжуся ось тут, допустимо, я виходжу зараз зі гри, типу, все там, вийти зі гри. Після того, як я вийду зі гри, я загружаю ігру, і я появляюся не в себе на базі, а саме в оцій точці. Це чимось так, скажімо, краще, бо от деколи нам хочеться появлятися іменно там, де ми завершили ігру, а не добиратися туди якимсь чином. Ось така дуже простенька модифікація, але я думаю, вона додавить даній ігрі трошки таких, скажімо, своїх рис і зробить її трішки кращою. От такі 4 модифікації сьогодні у нас були на відео, я надіюсь, вони вам сподобались, скачати ви їх, звісно, можете в ссылці. Ссылка буде під відео на мій сайт, переходьте, скачуйте дані і інші моди. Дякую вам за перегляд, з вас підписка і лайк, а з мене знову потім хороше відео.